Говоріть, як колись вас навчала матусь. Говоріть, як навчав у дитинстві татусь. Легко так, ніжно так, щоб слова були в русі. Не тримайте слова, віддавайте комусь. Щиро так починайте казати, як воліла б відкритись ваша душа. Може, хочеться їй у словах політати, привітати когось, а чи дать від коша. Слів у мові мільйон, вибирайте найкраще, кожна з них лиш торкне, як струна виграва. Зрозумілі, вагомі, усі вони ваші, мелодійні, дзвінки, українські слова. Говоріть про любов і про віру у щастя. Уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться. Говоріть і продовжуйте мови життя.